Верховна Рада прийняла у другому читанні скандальний законопроект про реформу містобудування. За проголосували 228 депутатів. Нагадаємо, що раніше глави українських міст та селищ виступили проти нього, цього законопроекту, і просили його доопрацювати. В зверненні йшлося, що законопроект створює умови для монопольного централізованого допуску будівельників на ринок. По-друге, контроль і нагляд місцевого самоврядування знищується шляхом заміни їх на моніторинг, який містить лише спостерігання за самовільним будівництвом. По-третє, впроваджується будівельна амністія та відшкодування вартості будівництва самовільним забудовникам з місцевого бюджету. Крім того, ліквідується можливість громадськості контролювати законність забудови і впливати на незаконні будівництва. От такий от законопроект. Друзі, і сьогодні за нього проголосувала Верховна Рада. Ми його зараз будемо обговорювати з Оксаною Продан. Це радниця голови Асоціації міст України. Оксано, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Доброго! Ну, знаєте, я от в цьому почав сумніватися, бо я так, чесно кажучи, сподівався, що направлять цей законопроект на доопрацювання, але, як бачимо, проголосували. І я так розумію, що назад шляху немає. Ну, насправді, я декілька, якщо дозволите, декілька моментів скажу. Сьогодні в парламенті відпрацювали і вийшли на компромісну редакцію законопроекту про медіа. І це дуже важливо, тому що у нас з вами є можливість говорити про те, що є в парламенті, і така можливість у нас з вами збережеться, я сподіваюся, після остаточної редакції проекту по медіа. Тому дискусія можлива і можна вийти на якусь редакцію. Це перше, це важливо. Стосовно 56-55, тут, на жаль, уже одного разу відкладали розгляд законопроекту. І тоді автори говорили про те, що вони готові доопрацьовувати з місцевим самоврядуванням і виходити на необхідну для всіх громад редакцію. Обіцяли, але жодного кроку для цього не зробили. Сьогодні проголосували дійсно, ну, я вважаю, що це такий злочинний проект, який в будь-якому випадку буде доопрацьовуватися. З одного боку, уже сьогодні декілька тисяч підписів є під петицією на сайті президента України, тому що люди уже сьогодні, я навіть не знаю, хто був ініціатором, створили петицію, почали просити президента про вето. І в будь-якому випадку там є норми, які не будуть працювати. Не може ми, країна, яка знаходиться в центрі Європи, яка декларує себе демократичним суспільством, дозволити працювати монопольному органу і з одного боку, а з іншого боку, нічого абсолютно не контролювати на територіях, громадах, будь-де. Тому в будь-якому випадку доопрацювання буде. На жаль, ціною конкретних людей, конкретних бізнесів, які будуть вдарятися про обструктуру, яка буде створена, якщо не буде вето при одному з міністерств. Ну, але ж так, давайте по порядку. Спершу про петицію, аби президент наклав вето. Чи це може спрацювати під час воєнного стану? Ну, чому ні? Норма і процедура петиції, звернень до президента існує. Право вето у президента є. Обов'язок дати відповідь на петицію, яка набере більше 25 тисяч голосів, а вона вже сьогодні набрала декілька тисяч, тобто теж є. І шанс вето, я впевнена в тому, що є так само. І сподіваюся на те, що коли будуть готувати проект на підпис президенту, в офісі президента дадуть, ну, принаймні, докладний аналіз про те, що це за проект і для чого він пропонується. Так, давайте трошечки, ну, ми то з вами розуміємо, про що ми говоримо, а от глядачі можуть не вловити, в чому суть цього законопроекту, чому ми з вами, ну, м'яко кажучи, обурені, ну, я принаймні свій стан говорю. Так от, там є багато різних положень, і от, але в пояснювальній записці, те, що я прочитав, про те, що кажуть автори законопроекту, кажуть, що він може подолати корупцію. Яким чином, я не розумію, він може подолати корупцію, якщо він усуває контроль громади чи міста над будівництвом?
Що є в тому проєкті доброго, але, на жаль, в поганому виконанні? В цьому законопроєкті є велика частина можливої діджиталізації. Ми з вами знаємо, що таке Дія, як вона класно працює, але вони діджиталізацією прикрили, насправді, монопольне становище одного з міністерств, тому що там не названо конкретне міністерство. Тому не давайте будемо чесними, це Мінрегіонів. Сьогодні вже немає Мінрегіону, зараз уже оцей Мінрегіон, інфраструктура, оце все разом, все вкупі, і да, щось таке велике. Так от, цей Мінрегіон, під ним буде створена рада, яка буде як тоненьке горлишко пропускати чи не пропускати будівельників на ринок з одного боку, а з іншого боку буде регулювати абсолютно всю діджиталізацію, так звану, яка передбачена проектом. Там про що говорили голови громад? Там настільки виписано редакційно хитро, що начебто діджиталізація є, але де-факто працювати вона не буде, буде працювати в ручному режимі оця рада, яка буде дозволяти, не дозволяти, запускати, не допускати. І стосовно контролю, органам місцевого самоврядування дають право моніторити будівництво на території. Що таке моніторити? От коли людина не зовсім розбирається в питаннях контролю, нагляду, моніторингу, здається, ну ви ж можете моніторити. Моніторити – це дивитися, споглядати і подавати скарги в електронному вигляді діджиталізації в ту раду при міністерстві. Це те, що дали можливість робити органу місцевого самоврядування. Звертатися туди, в ту раду колективної безвідповідальності про порушення можливі, і рада буде говорити, можна чи не можна ці порушення зупиняти. Тобто, начебто, ефект, елемент діджиталізації включають, але він весь буде монополізований в центральному органі. Ну, ми зараз, що... почекайте, з моніторингом зараз розберемося, бо там я просто спробуємо разом з вами пояснити глядачам, що це, бо, знаєте, ну, ми то, ну, знову ж таки, ми розуміємо, а простими словами варто пояснювати. Я про цей весь орган, який буде видавати ліцензії приватним конторам, ну, якби приватним забудовникам. А це як взагалі? Ну, тобто, за якими критеріями цей орган буде видавати ліцензії на будівництво різним забудовникам? Ну, в нас є кілька, ну, по всій країні, так, їх може навіть там до сотні доходить, ну, не знаю насправді, але, вон, ну, якби зараз, після, наприклад, перемоги, ми ж розуміємо, що буде такий відновлювальний бум. Ясно, що всі кинуться на цьому заробляти, всі кинуться сюди інвестувати, і якби це таке трошечки буде золоте дно. А яким чином він буде видавати ліцензії цей орган різним конторам, різним забудовникам? Знову дві частини. Перша частина, дай Бог, щоб до нас сюди приходили, щоб вкладали гроші, інвестували і будували. Нам це потрібно, і ми за це. Друга частина відповіді. Мова йде не просто про ліцензії на будівництво, мова йде про нову для України практику, коли приватним компаніям дозволять повністю супроводжувати контроль і нагляд за будівництвом. Коли оцей орган, колективний безвідповідальний орган при центральному органі влади, при міністерстві, буде давати ліцензію приватній компанії, яка вкладе 2 мільйони євро застави про те, що вона несе відповідальність перед державою, перед громадянами за те, що буде робити. 2 мільйони євро дасть в міністерство на рахунок, покладе, умовно кажучи, і буде контролювати стільки будівництв, скільки вважатиме за потрібне власник або забудовники. Таким чином, держава самоусувається від контролю з одного боку, дає право приватній структурі контролювати повністю весь процес будівництва з іншого боку, створює нерівні умови. Виходить так, що приватник буде контролювати приватника, і держава віддала, повністю відмовилась від своїх функцій. Що буде на етапі, якщо контролююча ця приватна структура візьме на себе зобов'язання по мільярдним об'ємам будівництва, а вклала тільки 2 мільйони гарантій?
в законопроєкті нічого не сказано. Хто буде відповідати знову в черговий раз перед громадянами, забудовниками або тими з нас, хто буде ходити попри ці будівництва безконтрольні? Теж нічого в законопроєкті не сказано. Ну так, і от тут ще момент, як будуть дотримуватися певних там стандартів житла. Ну це ж можна різне набудувати, таке, що там розвалиться за 3 роки. І хто буде нести за це відповідальність? Ну, тобто, якщо от збереження всіх цих стандартів, воно, ну, якби по суті нівелюється. Дотримання стандартів має на увазі. Це те, про що говорили голови громад. Вони просили конкретно виписати всі етапи будівництва і відповідальності. По стану на сьогодні, в тій редакції, яку прийняли, 2 мільйона євро відповідає приватна компанія. Оксана, ми вас чуємо, продовжуйте. Це знову ж таки буде відповідальністю держави. От так от. Нас з вами. Так, ну з цим добре. Плюс-мінус розібралися з цією, хоча дійсно це виглядає якось дивно. Окей, от тепер з приводу моніторингу. Ми з вами говорили, сподіваюся, ви мене чуєте. Чую-чую. Так от, з приводу моніторингу, наскільки я зрозумів, це буде виглядати так, що контролювати хід будівництва зможуть наймані приватні інспектори, а, наприклад, громадські інспектори чи державні інспектори зможуть робити тільки моніторинг, причому їм, ну, наскільки я розумію, буде заборонений взагалі навіть вхід на територію цього будмайданчику. Оце як? Чи я правильно інтерпретував цю всю ці положення? Ви абсолютно правильно виклали норми законопроекту, щойно проголосованого. Будівельник, забудовник матиме право вибрати контролюючу організацію. Це буде або центральна влада, або місцеве самоврядування, або приватна компанія. Так. Якщо мова йде про приватну компанію, то всі решта мають право тільки моніторити, споглядати за парканом, не заходячи на територію будівництва, за тим, що відбувається. І навіть фотографії зараз, секунду, з вулиці Оксана, пробачте, що зараз законної сили. Да, пробачте, що перебуваю. А до цього як було? От давайте просто, щоб ми розуміли, що міняється. Тобто зараз, наприклад, якщо забудовник будує будь-який об'єкт, будинок, там, офісний центр, то зараз оцей контроль робить представник місцевого самоврядування, чи там громади, чи міста, да? На сьогоднішній момент місцеве самоврядування має право зупиняти незаконне будівництво в тому випадку, якщо воно не має документів. Да? Тобто місцеве самоврядування має у себе всі документи на будівництво того чи іншого об'єкту на його території і має право зупиняти будівництво до з'ясування питань по суті. На жаль, до сьогодні ми мали багато ситуацій, коли в судовому порядку незаконні самовільні будівництва узаконювали через суди. Але це одиниці об'єктів, які ми з вами знаємо, особливо кожен в своєму місті, кожен в своїй громаді. Все решта місцеве самоврядування зупиняло. По цьому законопроекту зупинити місцеве самоврядування будь-яке будівництво не зможе, відмоніторивши якесь порушення. Місцеве самоврядування зобов'язане буде подати інформацію в центральний орган, в центр. Новостворений. І це центр має прийняти рішення про зупинку того чи іншого будівництва для того, щоб знову розглядати питання. Скільки часу піде на першу таку зупинку, поки що не зрозуміло. Ми можемо собі тільки уявити, що це буде дуже довго, аби будівництво те незаконне не закінчило будуватися до моменту, коли прийметься рішення на центральному рівні. Але при цьому, навіть якщо в судовому порядку буде заборонено те чи інше будівництво як незаконне, в нормі закону є таке положення, що орган місцевого самоврядування зобов'язаний відшкодувати вартість будівельних матеріалів незаконному забудовнику. Це взагалі нонсенс. Якщо ти незаконно будувався і визнали, що ти незаконно будувався, закон передбачає тобто місто чи громада чи село має відшкодувати тобі от цю твою незаконну незаконний будмайданчик і все, що туди вклав. Це нонсенс, да, але так в законі написано. Тому голови громад сьогодні офіційно вийшли з заявою всі разом
великі і маленькі, з проханням, давайте допрацюємо, давайте випишемо редакційно, щоб воно, ну, принаймні, знаєте, на голову налазило. Ну, правда, на жаль, це дійсно не налазить на голову. Нормальна людина не може для себе це зрозуміти. Оксана, незаконне самовільне будівництво продає будівельні матеріали. І забирає гроші. Оксано, мені редактори кажуть прощатися і відпускати вас, але ще одне питання коротке. І хочу від вас коротку відповідь почути. Ну, все ж таки, знаєте, хтось в такому має бути зацікавлений. Я намагаюся знайти якусь відповідь на це питання. Чи це вигідно, наприклад, великим компаніям, забудовникам, там, міжміським, міжобласним, які будують в регіонах і в столиці? Чи це вигідно, навпаки, тим, хто хоче вийти на цей ринок? Кому вигідно оцей новий законопроект, який прийнятий? Я думаю, що більшість забудовників сподівається, що це буде начебто для них. Ну, бо начебто даються якісь нові повноваження. Але насправді головними вигодонабувачами будуть одиниці компаній, які створять оці приватні контрольні компанії, яким дозволять контрольно створити ці приватні контролюючі компанії, які зможуть не мільярди побудувати, не добудувати, загубити і, знову ж таки, пошити всю країну і всіх громадян в дурні. І ще один маленький момент. Пробачте мене всі, і ви, Оксана, так само, і редакторська група. Я знаю, що я затягую трошки. Але, добре, зараз в Україні є дуже багато об'єктів, які призупинені через військові дії, які раніше будувалися через війну, застигли або добудовуються дуже повільно. На них буде поширюватися цей законопроект? Чи це виключно йде про ті, які будуть будуватися з нуля? Закон зворотньої сили немає. В будь-якому випадку мова буде йти про нові забудови, про нове будівництво. Але як буде виконуватися старе законодавство, коли вже діє нове, це зазвичай проблема в будь-якій сфері. Що ж, почули вас, дякую вам, дякую за роз'яснення. Дякую. Я сподіваюся, що... Ну, не залишиться цей законопроект і наші з вами, знаєте, розмови, і думки, і взагалі от вереск багатьох людей, ну, непочутим. Я сподіваюся, що з цим щось будуть робити, бо дійсно поки ситуація досить дивна, м'яко кажучи. Оксана, я дякую вам за те, що знайшли час поговорити. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, щойно була в нашому ефірі. Говорили ми про скандальний законопроект номер 5655, який змінює ще певні норми містобудування. Сьогодні його проголосувала Верховна Рада 228 голосами, і цей законопроект викликає як мінімум низку питань.